Використовуючи елементи гри в маркетингових комунікаціях, бренди формують позитивне ставлення до свого бізнесу, пише піар-менеджер Олеся Бобрусь у статті на порталі Marketing Media Review. Фактично, гейміфікація – це використання ігрових чинників у неігровому контексті, які спрямовані на мотивацію людини. Ці методики нині успішно використовуються в програмах лояльності завдяки смартфонам та інтернету. Елементами гейміфікації є бали, бейджі, нагороди, завдання, аватари, рейтинги тощо. 71% споживачів лояльніші до брендів і роблять покупки на основі рекомендацій у соціальних мережах. Молоде покоління виросло на комп'ютерних іграх, тому не дивно, що тенденції гейміфікації мають такий вплив на сучасний світ, додає піарник. Перебої в роботі Держреєстру були спричинені винятково конфліктом старого та нового керівництва Мін'юсту. Команда Олени Лукаш активно витісняє команду Олександра Лавриновича. Таку думку висловила юрист Тетяна Монтян в інтерв'ю порталу «Газета.UA». Витоку інформації боятися не слід, бази даних продавались потрібним людям і раніше. Нині є два варіанти розвитку ситуації. Перший – нові керівники приведуть реєстр до ладу. Другий – команда Лукаш перебере на себе всі схеми і корупційний маховик працюватиме й далі. Лавринович хотів бути монополістом, особисто мати весь масив персональної інформації і, відповідно, прибутки з її продажу. Але в нього забрали цей ласий шматок. У цій ситуації постраждав Лавринович, а виграла Лукаш, стверджує юрист. Російські роботодавці починають знижувати заробітну плату українцям, а в майбутньому взагалі планується суттєво знизити квоти на іноземному ринку праці в Росії, наголошує експерт у сфері еміграції Микола Гольбін у своєму блозі на порталі Ліганет. З одного боку, така тенденція зрозуміла. Росія хоче вплинути на привабливість ринку праці для іноземних громадян і сприяти зниженню безробіття серед власних громадян. Хоча російські працедавці ніколи особливо не переймалися соціальними стандартами та умовами праці для іноземців. Кваліфіковані ж українці в разі запровадження таких норм зможуть з легкістю змінити країну роботи. Альтернативою для українських мігрантів є більш високооплачуваний ринок праці ЄС, і це не туманна перспектива. Питання в іншому – чи впораються російські роботодавці без українських мігрантів, насамперед будівельників, пише експерт.